Рада безпеки Організації Об'єднаних Націй дала дозвіл на розгортання Збройних багатонаціональних сил на Гаїті, оскільки країна Карибського басейну бореться з насильством і політичним паралічем. Джерело CNN. Деталі за резолюцію проголосували 13 членів Ради, Росія і Китай утрималися. Очолить місію Кенія, яка пообіцяла надати тисячу своїх поліцейських. Зазначається, що сили багатонаціональної підтримки перебуватимуть на Гаїті 12 місяців з можливістю подовження терміну. Ворогуючі банди контролюють більшу частину порт Опренса, столиці та головного порту Гаїті, перекриваючи життєво важливі лінії постачання до решти країни. Члени банди також тероризували столичне населення, змусивши близько 200 тисяч людей залишити свої домівки через невибіркові вбивства, викрадення, підпали і зґвалтування. Усім дякую за перегляд. Коментуйте новини, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте канал фінансово. Деталі в описі до відео. Все буде Україна!